1 червня була особлива субота для села Самгородок. Саме у цей день був освячений храм Святого Миколая Чудотворця, який побудовано у 2022 році виходцем із цього села, засновником групи компаній «Агрорось» Анатолієм Івановичем Семеногою. Зведений він був на особливому місці, яке знають та шанують самгородці. Вони довго чекали появи у селі церкви. Анатолій Семенога втілив цю мрію у життя. Побудувати церкву в Самгородку – це була мрія, на мій погляд, всіх самгородян. Тому ми дуже довго збиралися, думали, шукали місце, планували побудувати на тому місці, де була колись церква. Але там вже сьогодні побудований обеліск, там парк розбитий, і тому ми вирішили вибрати саме це місце. Місце історичне, біля цієї будівлі. До речі, ця будівля теж побудована 1884 році, зараз там садочок, раніше була школа, а будувалася вона як церковно-приходська школа ще в ті часи. Як говорить сам меценат, це не просто церква, це місце, яке повинно об'єднати громаду. Я сподіваюся, що от будівництво церкви дасть можливість, дасть сюди приток новим мешканцям, дасть можливість розвиватися селу. І не лише нашій громаді, а й околиці, бо що ми там сьогодні говорили, а село дійсно це культура духовності України, це колиска наших традицій, і якщо не буде села, не буде, мені здається, України. Тож віряни різних поколінь прийшли святково вбраними, з піднесеним настроєм, щоб стати частиною урочистого дійства – освячення новозбудованої церкви. Цю величну місію звершив митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. Ще на паперті храму поважні гості зустріли пишним короваєм, засвідчуючи свою повагу та урочистість моменту. А далі відбулося священодійство. Разом з панотцями зі Сміли та Черкас владика Іоанн освятив престол та антимінси – прямокутні плати із зашитою частинкою святих мощів, що знаходяться на престолі. Під час релігійного ритуалу священики читали молитви та псалми відповідно до кожного його етапу. Опісля відбулася хресна хода та божественна літургія, під час якої усі присутні на чолі зі священнослужителями молилися за Україну, за її народ, наші збройні сили, які нині захищають батьківщину, за наближення такої очікуваної перемоги над рашистами. Насамкінець митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн звернувся до прихожан та зауважив, що йдучи до церкви, людина навчається, адже храм – це лабораторія людських душ. Він зауважив, що цього дня народилася святиня, і це справжнє диво, адже нині, на жаль, храми будуються рідко. В цей період широкомасштабного вторгнення ми рідко освячуємо храми, тому що мало хто зараз будує храм. Сама головна справа – це зараз допомогти нашим воїнам. І тому сьогодні для всіх нас є дуже урочистий святковий день, свято сьогодні. Я вас, дорогі брати і сестри, щиро вітаю з цим. У вас народилася святиня. Митрополит виголосив напутнє архіпастирське благословення призначеному настоятелю нового храму протоієрею Іоанну Явочаку та побажав йому ревного служіння. А також він подякував фундатору храму. Особлива повага і подяка Анатолію Івановичу, його родині, які збудували цей храм, не для себе. Збудували як перед Богом для своїх братів і сестер, які живуть поряд. Ці справи вписуються на небесах і обов'язково благословляють душі тих, хто будує храм. У зв'язку із цим владика від імені предстоятеля Православної Церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія, вручив Анатолію Семенозі орден святителя Миколая. Також благословенні архієрейські грамоти отримали ті, хто брав участь у будівництві церкви. Усі, хто був присутній на святі, і місцеві жителі, і гості, раділи тому, що відтепер матимуть місце, де відпочиватиме душа та втішатиметься серце. Я сьогодні приїхав, бо не можна було не приїхати сюди на це дійство. Бо для мене це святе дійство, особливо зараз, період війни. І те, що через багато років Самгородська церква відродилась, це добрий знак. Я її називаю не побудовою церкви, не побудовою храму, а відродженням храму, через те, що вона відродилась. Хотілося, щоб відродилась і духовність. Хотілося, щоб ця церква була центром отого єднання перед ворогом. А Анатолію Івановичу, як меценату,
за кошти якого побудований цей храм прекрасний, добра і здоров'я. Хочеться також і всім жителям Самгородка подякувати їм за ці зусилля по будівництві, побажати здоров'я, добра, благополуччя, врешті-решт перемоги. Відтепер щонеділі храм запрошуватиме дзвонами на службу усіх вірян, нагадуватиме своїми золотавими банями про те, що Бог у душі кожного. Потрібно лише відкрити серце йому назустріч.